традиційна. Ми будемо проводити урочисті в приміщеннях фойє органів влади. Мають бути розміщені стенди з фотографіями мешканців області, які загинули в російсько-українській війні 14-15 років і або є нагородженими героями. Крім того, в музеях, бібліотеках слід організувати експозиції, і вони вже організовуються, викладки літератури, присвячені боротьбі України за свободу та соборність. Завершальним акордом стане обласний захід, який відбудеться 23 січня. Плануємо провести в Палаці культури «Орбіта», який буде проведений обласним центром молоді спільно з громадським рухом «ЮАР». Планується також залучити до виступів, крім талановитих і творчих обдарованих молодих людей, бійців самих АТО, які також серед них є дуже талановиті люди, вміють співати, грати, тому залучаємо їх до участі в цьому концерті. Дискутувати будуть запрошені, як завжди.